У селі Строганівка Сімферопольського району кримські татари добудовують оселю політв'язня Меджита Абдурахманова. Його окупанти затримали під час масових облав 27 березня. Дружина та новонароджена донька політв'язня опинилися практично на вулиці. Але співвітчизники не залишили родину у біді і зараз гуртом зводять будинок. Така кримсько-татарська традиція допомагати один одному називається хашар. Подробиці розкаже Владислав Стужук. Шум болгарок та голосні команди. Зранку на будівництві оселі родини Абдурахманових кипить робота. Люди працюють із завзяттям. Поки одні вивантажують каміння, інші вже подають його нагору. Активісти кажуть, традиція допомагати один одному у скруті не раз рятувала народ. В 90-х годах она была очень распространенная. Когда народ приехал в Крым, все друг другу помогали, не оставляли их равнодушными, поддерживали друг друга. Но в последнее время что-то эта традиция угасла, нужно ее возобновлять. Зараз дружина Меджита Абдурахманова Сульбіє з немовлям живе у вагончику. Чоловіка забрали окупанти, коли будівництво будинку було в розпалі, а жінка мала ось-ось народити. Донька з'явилася на світ через 2 дні після арешту батька. Поки голова родини не вийде на свободу, народ завжди буде поруч, кажуть активісти. Всі закиди окупантів щодо так званої